Місто курорту – екологічно чистий вид транспорту. 5 тролейбусів найближчим часом будуть у Слов'янську наприкінці серпня, на початку вересня, заявив на зустрічі з колективом працівників тролейбусного управління Олексій Азаров. Він очолює громадську організацію «Наш регіон», яка активно сприяє у вирішенні проблем Слов'янська, Слов'янського району, Олександрівки та Олександрівського району. Я сам з Донецька. И проблемы Славянска для меня, они в принципе родные проблемы, потому что здесь раньше бывало очень часто. Окрім прохання директора тролейбусного управління Сергія Іванченка звернути увагу на потреби тролейбусного парку та ремонту машин, працівники підприємства торкнулися наболілих проблем міста – води, поганих доріг, бродячих псів, відпочинку. Для мене перше – це здравоохранення, це вода, це колектор, це перше – очередний парк. Это обязательно должен быть, потому что в Славянске, к сожалению, нет места, где горожане могут спокойно отдыхать. А ще 5 мостів у Слов'янську без капітального ремонту більше 80 років. Я знаю, что наш мэр писали мои письма, и она пишет и борется, чтобы нам помогли отремонтировать эти 2 моста. Вы проезжали, знаете, в город Славянск, езжается через реку. Они уже очень давно не ремонтировались. Они ремонтируются по мере сил нашего руководства, чтобы сделать какой-то капитальный, хороший ремонт этих мостов. Проблем багато, всі потребують нагального вирішення. У свою чергу Олексій Азаров запропонував класифікувати їх за складністю на рівні місцевої влади. Составить список пріоритетів, які дороги в першу чергу зробити, які мости, і зробити єдину міську програму по реконструкції дорог. Може бути, навіть з районом як-то в'язати, щоб це все було в єдиному цілому. І тоді буде проще захищати єдину програму, в якій буде все зрозуміло, і програма условно на рік, на 3 роки, на 5 років. Це лише перші зустрічі з мешканцями Слов'янська, кажуть, у нашому регіоні, а виявлених проблем вже багато. Проте в організації налаштовані позитивно. Переконані, що озвучена проблематика буде вирішена. Головне – об'єднати зусилля громадської ініціативи «Наш регіон» і місцевих громад.